вами знову перші тести Сергія Волошенка. Сьогодні ми розмовляємо про емоції. О! Насправді це та річ, яка дуже важлива для гонщиків, адже їм вкрай важливо не перегоріти під час старту, тримати емоції під контролем протягом перегонів. Але емоції – це та річ, яку не можуть контролювати французи. Дуже яскравий приклад – це екстер'єр, інтер'єр їхніх машин. Там емоції скрізь. А насправді про емоції більше нам розкаже ось ця машинка, яка у нас сьогодні на тесті. Але насправді ось така епатажність і ось така химерність дуже часто зашкоджує бізнесу. Адже пам'ятаєте старий Citroen C4? Там було багато цікавих рішень. Мається на увазі ароматизатори в салоні, мається на увазі нерухомна середня частина керма, а також величезна лисина панорамного ось цього даху. Але виявилося, що тільки 10% покупців цікавляться такими речами, а гроші то витрачаються на розробку ого-го. Тому новий C4 став стриманішим і консервативнішим. У порівнянні з попередником багажник збільшився на цілих 50 літрів. І все це завдяки тому, що задній звис став більшим. Тепер він вміщує аж 380 літрів. Хоча, як на мене, краще б вони віддали ці додаткові літри у розпорядження пасажирів другого ряду. Бо місця залишилося стільки само, як було у попереднього C4. Ну що ж, в C4-му додалося 3 см простору над головою. Мені дуже подобається переднє крісло з потужною боковою підтримкою. Крім того, тепер в переліку обладнання є речі, які прийшли ось в цей сегмент з значно вищих класів. Мається на увазі масажер, який дозволяє довго їхати і не втомлюватися. Ой, як воно гарненько звучить. Насправді, ось цей звук, так само, як і колір підсвітки панелі приладів, можна змінювати, зайшовши до центрального меню. Бо можна обирати з 4 різних звуків, і можна обирати контрастність, яскравість підсвітки, яка змінюється від білої до насичено-синій. Ось де мейкап, ось де вся малярка, якою може пишатися Citroen, тому що насправді це один з найякісніших салонів, який я останнім часом бачив в сучасному авто. Погляньте, матеріали, панелі приладів, торпеди настільки м'які і, ну не знаю, приємні, наче груди у молодої француженки. Тому що все це м'яко, все це дуже приємно на дотик. В першу чергу я звернув увагу на те, що кнопки тепер не розкидані у творчому хаосі усім салоном, тематично ось тут зібрані навколо центрових перемикачів, і виглядає все дуже-дуже ефектно, дуже респектабельно. Мені також подобається, що з C5 тепер запозичили кермо, і сигнал у нас не ось тут, як раніше було, а сигнал тепер традиційно розташований в центрі керма, в якому тепер у нас середня частина також обертається разом з усім нашим ободом. We'll be right back.
Аби французи відмовилися від яскравого стилю і епатажу, мусила бути якась феноменально яскрава ідея. Цією ідеєю став європейський ринок, тому що вони хочуть вкрасти трошки клієнтів у Volkswagen Golf та Ford Focus, пожертвувавши інтересами і традиціями власного французького ринку. Знову ж таки, французи беруть за рахунок дуже невисокої базової ціни. Ось ця машина із двигуном 110 кінських сил у базовому виконанні коштує трошки більше 17 тисяч доларів. І це, знову ж таки, при дуже багатому базовому оснащенні, в якому він на 400 доларів дешевший за рідного брата Peugeot 308 з тим самим двигуном 1.6. Citroen не так яскраво, як виглядає. Насправді в Європі пропонується турбоверсія 155 кінських сил, але в Україну возяться тільки два атмосферних двигуни 1.6. Один потужністю 110 кінських сил, інший потужністю 120 кінських сил. Вони відрізняються тим, що у потужнішого є система змін фаз газорозподільного механізму. Таким чином він веде 120 коней, але все одно їх не так вже багато, аби сказати, що Citroen став дуже динамічним драйверським авто. Це такий собі міський автомобіль з, як кажуть, таким достатнім запасом потужності, аби перевозити 4-5 пасажирів. А при цьому, знову ж таки, заточена машина під місто, це зрозуміло через те, що, по-перше, у нас тільки 5 швидкостей на коробці передач, а було б 6, була б краща економічність, але насправді це актуально для Європи, де міжміські маршрути, по-перше, А, гарні, по-друге, Б, довгі, і багато хто їздить на роботу щодня саме з передмістя. Насправді є проблема, яка характерна для Peugeot 308, для попередньої генерації C4, для нового C4. Мається на увазі те, що удари від підвіски часто передаються на кермо, це не дуже приємно, якщо ви, звичайно, їдете на ось такій низькій гумі. І особливо, коли ви в повороті стаєте на дугу і потрапляєте в ямку, то здається, що кінчиками пальців ви відчуваєте, як стукотять зуби у рейці керма. Часі четвертий виріс в усіх напрямках. Насправді його колісна база залишилася такою самою, як було у попередника. І це ще раз доводить, що тут використовується техніка від попередніх генерацій. Знову ж таки, в нас ззаду напівзалежна підвіска. До того ж, ця підвіска доволі серйозно стукатить. За умови, звичайно, що вашу машину взуто у 17-дюймові диски. Краще вже брати, як на мене, якщо використовуєте цю машину в Україні увесь сезон, мається на увазі увесь рік, то краще взути її вже в 16 диски, поставити вищу гуму, таким чином ви зможете трошки підняти комфорт цього автомобіля. Українські покупці мають вибір з двох видів трансмісії, або ж брати механічну на 5 швидкостей, або ж брати у найдорожчій версії автомат на 4 швидкості. Насправді його трошки було модифіковано, але все одно це доволі таки древній агрегат. І це буде вибором для водіїв, які сповідують спокійний стиль їзди. Цікаво, що якщо ви подивитеся в прайс-лист компанії, то ви побачите, що для базової версії 110 кінських сил французи не пропонують ESP навіть у якості додаткового обладнання. Це, мабуть, означає, що французи думають, що бідніші покупці не їздять так швидко, чи, знову ж таки, вони старанніші водії і при цьому можуть впоратися краще з машиною, ніж ті, хто віддає на 1-2 тисячі доларів більше. Перелік
велике обладнання нового Citroen є ось такий популярний нині панорамний дах. Як на мене, це така собі дорога іграшка, тому що користі від неї дуже мало. Єдине, що пасажири можуть хіба ще дивитися на гілки, на небо, але влітку це тільки заважають, тому що салон дуже сильно нагрівається через ось це скло. І не рятує навіть ось така тканина, яка натягується і закриває скляний дах, бо насправді все одно в салоні жарко і доводиться постійно вмикати кондиціонер. Якби це був люк, то за допомогою люка можна було б хоча б трошки вентилювати салон. Тут же ж ні. Доводиться або вмикати кондиціонер чи клімат, або ж відкривати вікна. З європейськими моделями українські версії Citroen отримали адаптовану до поганих доріг підвіску. Підвісці додали 1 см висоти, мається на увазі кліренс тепер став майже 13 см, але як на мене все одно цього замало для поганих доріг. Добре, що хоча б тепер встановлюють серйозний захист двигуна, який складається із потужної металевої пластини. Ми знаємо, що цю машину створено на одній технічній базі з попереднім C4 і з Peugeot 308, тому не дивно, що їй притаманні ті ж самі недоліки підвіски. Мається на увазі, що коли її завантажуєш сильно задню частину, то вона сідає на відбійники і стукатить. Це, ще раз кажу, сімейна риса ось цієї лінійки. При цьому реагує вона на великі ямки доволі таки стримано, тобто жодних проблем, але в порожньому стані підвіска не любить короткі горбочки, короткі ось ці дефекти дороги, на яких відчувається, що є певний дискомфорт, певні такі стрибки, яких би хотілося, в принципі, уникнути. Знову ж таки, ось ця певна комфортність, мається на увазі адаптація до великих ямок, які ковтаються тренд більш-менш впевнено, з умовою, що везуть у 16 дисків. Вона може інколи супроводжуватися розгойдуванням кузова, адже, звичайно, доводиться платити за ось цей комфорт на великих ямках. Тут може з'явитися такий певний вау-вау-вау хвилеподібний рефлекс, але це не дратує, з цим можна жити. Citroen с своим новым поколением модели C4 радикально поменял политику. Если прошлое поколение модели было такое радикальное и выделялось в своем классе самым неординарным дизайном и самыми такими неожиданными решениями по компоновке салона, то новое поколение машины стало гораздо более спокойное, традиционное, но это не значит, что оно стало заурядное. На самом деле мне машина очень понравилась тем, что внешность у нее такая довольно классическая, но есть определенные элементы, такие как решетка радиатора в виде большой эмблемы, да, есть оригинальные фары, есть интересные решения по оформлению задней части автомобиля. Вот. Но на самом деле, как и раньше, самая интересная часть машины – это салон. То есть если раньше это была огромная электронная панель по центру торпеда и руль, у которого не вращается центральная консоль, то сейчас все стало гораздо более, скажем, одновременно и традиционно, и неожиданно. Например, появились такие решения, как программируемые звуки работы поворотников, аварийной сигнализации и предупреждающих сервисных сигналов, например, о том, что ты ключ в зажигании забыл, о том, что не выключены габаритные огни и так далее. То есть ты в меню можешь выбирать один из четырех вариантов мелодии, причем они довольно неожиданные, такие даже смешные. Вот. И, в принципе, каждый человек может индивидуализировать машину, сделать практически как в мобильном телефоне, поставить свою любимую мелодию.
Плюс есть такие интересные вещи, как изменяемая подсветка комбинации приборов. Очень неординарно скомпонованы сами приборы. То есть ты сидишь в машине и ощущаешь, что это по-прежнему Citroën. Эта машина такая очень необычная, оригинальная, узнаваемая, но при этом гораздо более практичная, чем ранее. По технической части изменений на самом деле немного. То есть это платформа, которую мы знаем еще по модели 308 и C4 прошлого поколения, но при этом у нее более современные моторы, которые разработаны совместно с BMW. Это моторы 1,6 литра, 120 лошадиных сил. Он довольно эластичный и очень мягкий в работе. Понравился тем, что у него невысокий расход топлива в комбинированном режиме движения. То есть, как бы, как и раньше, машина такая очень приятная, комфортная в управлении. Есть единственный нюанс, это по подвеске. Она довольно-таки европейская, скажем так, и рассчитана на хорошие дороги. Она комфортно отрабатывает плавные изгибы дороги, какие-то неровности на асфальте, но короткие стыки и швы, такие заплаты большие, она уже довольно жестко встречает. Причина еще в том, что на нашей машине опционные 17-дюймовые колеса, и я бы советовал, наверное, не тратить лишние деньги на такую опцию, как большие колесные диски, а удовлетвориться вполне 16-дюймовыми стандартными, они тоже красивые по дизайну, но машина будет гораздо более комфортная. Знову ж таки, з мого попереднього досвіду, я знаю, що двигуни 1.6 концерну PSA, бензинові маються на увазі, якщо не гвалтувати педаль газу, то вони виявляються доволі таки економічними. І в середньому спалюють близько 7 літрів. Звичайно, можна спалювати більше, для цього не потрібно мати багато хисту, але теоретично, це не найгірші з точки зору апетиту двигуни. Звичайно, можна було б економити і більше, якби обрати дизель, але, на жаль, дизельні двигуни в Україну не постачаються. Цікаво і дуже гарно, що в порівнянні з попередником на кермі з'явилося більше реактивного зусилля. Тепер контакт між водієм та машиною тісніший, і це дає певне задоволення від керування на ось таких серпантиноподібних дорогах. В цьому відношенні, звичайно, додаткові бали отримує наша машина. Але, знову ж таки, якщо ви будете використовувати гуму з вищим профілем, то тоді дуже може бути, що це враження трошки буде розмитіше. Отже, тепер коротенький висновок. Що може привабити в C4? Насправді дуже багато речей. По-перше, невисока у порівнянні з конкурентами ціна. По-друге, багата базова комплектація. По-третє, якщо ви взуті у 16 диски, то непогана комфортність підвіски. І, знову ж таки, дуже висока якість в салоні. При цьому, якщо ви хоча б трошки розумієтеся на стилі, а на дизайні, то я впевнений, що ця машина також потрапить у поле вашого зору. Посмотрите на эту линию фар, на большой шеврон. Париж всегда задавал стандарты красоты, и я не думаю, что в данном случае что-то переменилось. Просто, возможно, новое слово еще не распознано. Хотя, несмотря на то, что этот Citroën очень не нравится, я вынужден признать, что с некоторых ракурсов он выглядит не так привлекательно и действительно чуть больше похож на немецкие аналоги. И все же я считаю, что это один из самых красивых автомобилей гольф-сегмента. Мы специально поставили камеру таким образом, чтобы подать C4 с наиболее выгодного ракурса, чтобы зритель поверил моим словам, когда я скажу, что этот Citroën по-настоящему красив. Разумеется, есть альтернативные точки зрения о том, что
предыдущий C4 был на 100% французский, а этот на 24% немецкий. Но я позволю напомнить себе, что французская певица Патрисия Касс на 50% немка. Однако у нее очень хорошо получается петь и на французском, и на немецком языке. И только попав в салон C4, вы поймете, что, возможно, всякие споры по поводу его внешности беспочвенны, потому что такого сочетания качественных материалов, дизайна и того, что я бы назвал стилем, вы, возможно, не встретите больше ни в одном из его соперников. Інший французький конкурент Renault Megane коштує тих самих 17 900 доларів, а він слабший, бо його двигун видає тільки 110 кінських сил проти 120 у нашого Citroen. Що стосується Гольфа та Фокуса, вони значно дорожчі, бо коштують по 25 тисяч доларів, хоча й мають турбодвигуни. Виходить, що хоча б так Citroen дарує нам яскраві емоції, бо що може бути кращим для українця, ніж трошки зекономити. З вами був перший тест, я Сергій Волощенко, побачимося наступного тижня.